Близько 20 людей затримала сьогодні зранку поліція Астани. Люди висловлювали незгоду з рішенням влади перейменувати казахську столицю на Нур-Султан на честь першого президента Нур-Султана Назарбаєва, який подав у відставку. Депутати країни одностайно підтримали цю пропозицію. Її ініціатором став спікер парламенту Касим Жомарт Токаєв. До наступних президентських виборів він виконуватиме обов'язки глави держави. Токаєв також пропонує назвати на честь Назарбаєва центральні вулиці всіх обласних центрів країни.